Міжгірський район чи не найдовше займав статус єдиного району Закарпаття, де не було зафіксовано жодного випадку коронавірусу, попри те, що тут чи не найбільше в області заробітчан, які під час епідемії повернулись додому. Проте в останній місяць весни підступна хвороба все ж дала про себе знати. 7 травня стало відомо про перший випадок інфікування на Міжгірщині. І недуга не на жарт швидко почала розповсюджуватись. Станом на ранок 17 липня у районі виявлено 292 випадки захворювання, з них 45 у селі Колочава. Але потім вже червень, почався спалах. Ось, ну, як сказати, коронавірусу багато не було. Спочатку там 2 особи, 3 особи, ну, на сьогоднішній день 45 є, на жаль. От, а в основному пневмонія, грип і так далі. Ну, я думаю, що це в зв'язку з погодніми умовами, ну, на жаль, 2 місяці дощили. Сільський голова додає, наразі ситуація з недугою не найкраща, однак разом із заступником такий стан справ не пов'язує із великою кількістю заробітчан, що повернулись з-за кордону. Ну, багато з-за кордону приїжджали, були на самоізоляції 14 днів. Заробітчани поверталися з весни, коронавіруса в нас не було тоді. Коли поверталися, зараз, звідки він взявся, нікого не знає. Так, в нас все було добре, все було налагоджено, масові заходи не проводились, працювали безпосередньо тільки продуктові магазини і аптеки, всі ходили в масках, дотримувались правил гігієни. А як щодо місцевих, що каже населення, чи вірять у недугу, чи бояться її, та чи дотримуються карантинних обмежень? Бувало всяке, бо спочатку панікували, а потім вже трохи стихло і якось. Ну, взагалі в коронавірус вірите? Ну, як вам сказати? І так, і ні. Гадаю, що щось є, але не в таких масштабах, як говорять. Спершу були свідомими, а зараз і зараз не свідомі. Ну, вони додержуються без масок в магазинах і продавців. Люди всі не додержуємося, всі хворіють. У нас паніки нема, але хворіють люди, багато хворіють. Жирю переповнено, і в нас багато сім'я. Не панікувала ніч. А що панікувати? Ну, так ходили в масках. Кося або сяк. Ні, і свальбо у нас все, що не бояться. Не вірять до тепер. Не вірять? Не всі. Спочатку не всі вірили, а тепер вже половина колочавці хворіють. Коли починають хворіти, то вони починають вірити. Боятися, думаю, що однозначно треба, але впадати в паніку також не можна. Думаю, що не такий чорт страшний вже, як його малюють, але однозначно щось з тим, мабуть, є, та є 1%, 90% того, що кажуть, але впадати в паніку не можна. Треба жити з надіями на краще, вірити в життя, а не у смерть. Насамкінець додамо, ще наприкінці квітня в інтерв'ю нашим журналістам завідувач сільської амбулаторії Василь Леньо зазначив, небезпечна інфекція оминає Міжгірщину, зокрема Колочаву, завдяки дотриманню місцевими карантинних заходів і через особливості географічного розташування населеного пункту. Але, як бачимо, високогір'я не стало на заваді підступному коронавірусу. А може, просто люди не були достатньо обачними й обережними? Питання риторичне, але знаємо точно, побороти недугу можна, лише усвідомлюючи її небезпеку.